Масонские партизаны продолжают успешно передавать информацию для ВСУ. Сегодня, 6 июля, возле ЖД вокзала был уничтожен склад с боеприпасами рашистов. Хотим передать новые цели. Николаевское шоссе, 5-й километр. В помещении компании Solar Lab находится более 200 орков. Лютеранское 1, бывшее здание СБУ, более 100 рашистов. Оба места сожжем или мы, или ЗСУ. И окремо хочу висловити підтримку руху «Жовта стрічка». Ми, херсонські партизани, підтримуємо акцію «Стоп референдум». Ми будемо блокувати будівлі, ми будемо битися на вулицях, а також на мостах. Ми не віддамо жодного клаптику нашої землі. Також ми, як і ви, не підтримуємо жодного проросійського уряду в Херсоні. Кожен, хто до нього причетний, вже є в наших списках смертників. Українська ніч близько.